День космонавтики. У цей день, 12 квітня, Юрій Гагарін вийшов у відкритий космос і на кораблі «Восток» облетів довкола Землі. Це було вперше у світі. Відтоді минуло 60 років. Як розвивають сучасну космонавтику ті, за ким її майбутнє у космічному Дніпрі, бачила Галина Гусак. Тут вже встановлені плати для програмування батареї у 3D. Колеса, весь скелет. Так, кожну деталь. Спочатку на комп'ютері, потім на 3D-принтері. Обладнання тут працює цілодобово. Зараз друкує диски для місяцеходу. Його планують передати рятувальникам, аби допомагав їм у роботі. Диск на місяцеході буде кріплятися, і на ньому буде закріплятися шина. На ньому буде встановлено датчик, і цей датчик буде виявляти гази і проходити туди, де людина не може. Для механічних частин проєкту у нас є 3D-принтер, а для електроніки у нас нема поки що обладнання. Ось цю заготовку для електроніки ми робили вручну. Вона буде підвищувати напругу для того, щоб працювали механічні частини, тобто поворотна башня, камери. Сучасне ракетно-космічне машинобудування – це і проєктування безпілотників, каже викладач Андрій Щапов. Нині ці літальні апарати стають дедалі популярнішими. Відтак у коледжі експериментують із ними. І збираються відкрити нову спеціальність, де б навчали конструювати безпілотники. Є велика потреба в безпілотниках як в агрономії, в розвідці, в військових та, звичайно, у фотозйомці. Вимикай. Піднімай його. Так, дивись, де збираються у нас магнітні стружки, там у нас є зона з дефектом. Так вчаться перевіряти надійність ракет і не тільки. У нас дуже багато сучасного обладнання, за допомогою якого ми можемо контролювати герметичність, контроль якості зварних швів, перевіряти геометрію ракет, дронів, будь-яких літальних апаратів. А заодно майструють сонячні батареї і освітлюють ними навчальні аудиторії. І намагаються таки втілити у життя мрію Тесли. Можна ще запалювати лампи дневного світла, LED-лампи. Надихаються тут і сучасними розробниками. Хлопці працюють над макетом Falcon Heavy. Це вони роблять модель 1:50 того ракети-носія, яку робить Ілон Маск. Хваляться у Дніпровському ракетно-космічному коледжі і секретним винаходом студентів, який вже застосовують на виробництві. Загалом тут навчаються майже 200 майбутніх виробників ракетно-космічних апаратів. Галина Гусак, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».